Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про студентський гумористичний фестиваль «Ліга сміху Дніпро». Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії організатор та ініціатор «Ліги сміху Дніпро» Стас Радзімовський, редактор «Ліги сміху Дніпро» команда ХПЗЯ Ігор Кальчев та партнер «Ліги сміху Дніпро» Сергій Панченко. Вітаю вас! Добрий день. Пане Стасе, розкажіть, будь ласка, загалом про цей гумористичний фестиваль. З якою метою він проводиться і що є основним та в чому заключається суть гумору зараз? Це проводиться вже в другий етап Ліги сміху Дніпро. Ми зробили все можливе і неможливе, щоб дуже наших глядачів чимось здивувати. В нас буде 8 команд, які приїхали з різних міст України, і головне, що в нас будуть зіркові тренери, зіркові гості, тому, я думаю, буде дуже цікавий захід. З якою метою? Це, по-перше, залучення молоді України до гумористичного руху. І головна мета нашої ліги – це потрапляння команди у телевізійний сезон, волонтерський сезон Ліги сміху телевізійної на телеканалі 1+1 Україна або ТЕТ, я не пам'ятаю. Так, ТЕТ. На телеканал. От розкажіть, які команди приїхали, долучилися цього разу? Давайте скажу так, в нас три команди, які вперше в нашій лізі, це дві команди з міста місто Київ, команда «Недописана імпровізація», це дівчата, команда, ще які, «Хумус», нова команда, але вона з Дніпра, але з Дніпра. І ще в нас додалася команда «Ню». Команда «Ню», да, команда «Ню», Дніпро, але вони дуже багато грали ще до Ліги сміху. Які міста? Міста. Крім Києва, ми почули, Дніпро та місто Рубіжне. Рубіжне, до речі, це Україна. 2 роки цей учасник цієї команди вимушено знаходиться у Дніпрі, але дуже так наполіг на тому, щоб його команда представляла не тільки місто Дніпро, але й місто Рубіжне. Це приємно чути від таких людей. Дякуємо. Пане Ігоре, чи є якісь вимоги, правила, заборони цього разу для учасників та команд? Або ж нагадайте, які були? Ну, ми намагаємось якомога менше обмежень давати, щоб і глядачам було веселіше, і командам цікавіше. Обмеження у нас прості. Ми не жартуємо про насильство, наркотики та не прославляємо окупантів. Все інше, будь ласка. Так. І головне правило – це повинно бути смішно. Якщо це смішно, ми можемо подумати навіть над дуже тоненькими жартами. Ось так, дякуємо. Пане Сергію, розкажіть, чим ця Ліга сміху буде відрізнятися від попередніх, в чому її особливість, можливо, родзинки цього сезону? Я можу сказати, що в нас кожен етап стає кращим, ніж був попереднім. Ми робимо якісь роботу над помилками, команди теж покращуються. Мені дуже подобається, що команди, особливо мені подобається, що команда Дніпра покращується. Вони тестують різні варіанти, шукають свій стиль. Ми думаємо як про команди, щоб їм було комфортно тут знаходитись. Взагалі ця Дніпровська ліга – це можна її назвати навчальною лігою. Команди навчаються, як комунікувати з редактором, як писати гумор, тому що те, що бачать на виступі або по телевізору, це ж сама верхівка айсбергу. Там всередині дуже-дуже багато роботи. Редактор в нас дуже такий правильний, лояльний, розуміючий, він сам багато де пограв. Також ми пеклуємось про глядача, який приходить на гру. Стас вже казав, що ми запросили гостей,
Це команда «Налисники», які були переможцем одного з етапів волонтерського десанту на телевізійній лізі сміху. Тобто для того, щоб ще підвищити рівень гумору, який буде в залі. Плюс це теж буде певний контакт з такою командою для цих команд, рівень куди тягнутись. І я думаю, що взагалі їм дуже командам комфортно досить в нашій лізі. Дякую. Ігоре, це вже другий етап. Розкажіть, як до нього готувались, з якими викликами стикались, на чому саме розставляли акценти? Ну, я думаю, для команд другий етап – це завжди найскладніше. Як правило, команди є своя база матеріалу, і вони, коли перший раз кудись приїжджають, у них завжди є що показати. На другий етап вже треба писати, придумати щось нове, і я думаю, коли вони це переживають, проходять другий, на третій, вже все нормально. Насправді, коли ми грали, може ще колись пограємо, не знаю, написати щось – це найбільш прикольний взагалі етап гри. Найбільш складний, певно? Не знаю, для когось там не важко вийти на сцену, люди є такі, що взагалі не бояться сцени. Для декого це постійно якийсь стрес. Ти туди виходиш, і особливо не на сцені, а до неї. Так. Там можна вмерти просто за кулісами, не знаю, як там люди виживають. Можливо, у вас є вже як досвідченого, є якісь лайфхаки, які можете озвучити в ефірі для інших команд учасників? У нас в команді є лікар. І він чисто медицинський є. Якщо тобі дуже страшно, він завжди рекомендує робити отак от сильно. Це в будь-якій ситуації воно заспокоює, якщо там нервовий якийсь стрес, стати і дуже швидко бити себе по боках. Це заспокоює? Може, він нас просто надурив, сказав, просто відволік, але ми постійно становимося, так, у нас вихід через хвилину, і ми стоїмо там. І у кожного синяки. Так сильно треба, ось, не знаю, всіх свої методи, але етап написання, я думаю, це найбільш цікавий і найбільш корисний для гравця етап. Ти вчишся формувати свої думки і формуєш себе як артиста саме на цьому етапі. А вихід на сцену – це вже досвід. Я хотів трошки додати. Я просто дам, що команди, от навіть які у нас зараз грають, третю гру, наприклад, а до цього взагалі ніде не виступали, ніколи не виходив на сцену. І я вже на третій раз дивлюсь, і вони реально прогресують. Виросли, так. Так. Щоб грати на сцені, це просто треба робити якомога більше. І там на 5-10 раз стають професіоналами. Ось так. Да, я хотів додати, до речі, мені дуже приємно, що наша ліга Дніпро відрізняється від інших ліг, які зараз є. У нас незвичайний сезон. В нас зовсім нова система. Кожен етап – це перший етап для всіх команд. Для того, щоб потрапити в етап, тобі треба написати нове, зовсім нове відео виступу. Ігор, подивившись цей виступ, вирішить, команда готова до першого, другого, третього етапу, чи не готова. Найголовніше, що якщо ми кажемо про інші ліги, там традиційний сезон, коли на кожному етапі випадає, відсіюється там певна кількість команд, то у нас кожен етап як останній, як фінальний. Тобто, щоб на нього потрапити, ти повинен написати щось нове. Правильно? Так, у нас, у мене є колега Дмитро Андрухів з моєї команди, він допомагає мені, ми разом редактуємо. І він, у нього якась геніальна пам'ять, він знає всі жарти, всі номери за всю історію Ліги сміху і ще й КВН. Йому кажеш рік команду, він каже, це там було. І, тобто на етапі, коли він дивиться відео. Таланти ще, так? То, я не знаю, він там якось це все не просто у себе в пам'яті тримає, а ще й може дістати, коли воно потрібно. Гумористична енциклопедія. Так, так. Пане Сергію, можете розказати про підтримку гумористичного руху взагалі в Україні і в Дніпрі, зокрема? Чи вона існує зараз? Чи така ж, як була раніше? І чи на тому ж рівні? І чому ви залучились підтримкою і вирішили підтримувати ці команди, цю лігу сміху? Я думаю, що зараз взагалі підтримка досить дуже мала.
гумористичного руху. Я грав в команді, я грав в однієї з команди, яка потім сформувалась в збірну Дніпра. Оту, яку ми, яка була у фіналі 2013 року в КВК, яка грала в Лігі сміху, ну, в якій Ласточкін, Ткач, тобто от, це був 2003-2004 роки. Це, ну, досить давно було. Я пам'ятаю, що тоді майже в кожному вузі була доволі така міцна команда. Зараз з цим є проблеми. Але я вважаю, що от саме гумор, якщо подивитись людей, то зараз досить багато успішних людей, вони якось або пов'язані з гумором були, або спорт. Тому що зараз ми живемо в такий досить швидкий час, коли, наприклад, я там в вузі отримав одну освіту, і зараз по статистиці у світі кажуть, що людина за своє життя змінить три професії. Тобто не три місця роботи, а три професії. Напрямки, так. А ось, окей, я тут там вивчав фінанси, потім я маркетолог, а потім я флорист. Зовсім все різне. Але софт-скіли, тобто особистісні якості, вони від мене нікуди не підуть. А ось от в таких ситуаціях, як Ігор про це не казав, але як пишеться гумор. Приїхали команди за три дні до гри. Вони показують, вчора вони, перша редактура була, вони показують свої виступи. Редактор може порізати, може прибрати. І часто буває так, що прибрали 80%. Вони йдуть додому, ввечері, вночі пишуть, приходять, зранку їм знову прибрали 50%. А потім, через там кілька днів, вони бачать, як їх виступ преобразився, як він стає на ноги, який він смішний. І хоп, і вони перемагають команду, яка на початковому етапі виглядала сильніша за них. І ось оце, я вважаю, що для людей дуже важливо розуміти, що неможливо можливо. Щоб зрозуміти і повірити в те, що неможливо можливо, потрібно збирати отакі, я це називаю, аномалії. Те, що нестандартно, вони не могли виграти. На початку, в перший день, вони, ніхто не вважав, що вони виграють. Хоп, вони виграли. От в гуморі такого досить часто, особливо Ліга сміху, КВК, досить часто таке трапляється. Спорт те ж саме. І потім оці особистісні якості, в них їх вже у людей ніхто не забере. Вони будуть з ними назавжди. І чим більше людина накопичить таких аномалій, тим простіше йому буде в подальшому житті. Тому я, мені подобається гумор, я сам грав, в мене є, я думаю, що в мене є незакритий гештальт, тому що я, коли сформувалась збірна Дніпра, я переїхав жити в Китай, там прожив 12 років, займався бізнесом, мені було не до цього. І я хочу, ну мені це подобається, тобто, гумору залишилось тут, так. Я ще цього хочу. Але все одно те, що я ще розумію, що я даю, ми даємо можливість, ми, це Ліга сміху Дніпро, телевізійна Ліга сміху, ми даємо можливість розвиватися людям особистісно. І це дуже, дуже важливо, особливо в цей час, коли там гаджети, соцмережі так настільки затягують. Так, дякуємо за таку думку. Пане Ігоре, от розкажіть, в програмі, що буде, які номери, які виступи, на чому будуть акцентувати увагу команди? Ну, це спойлер. Так. Я кажу. Так, подробицях хоча не буду. Хоча б заінтригуйте, але так, щоб дійсно... Ну, у нас тема для команд. Цього разу вони будуть виступати з тренерами. Вже це новий досвід для них. Тобто вони повинні були написати матеріал під знайомство з тренером. То Сергія буде команда київська. І я буду закривати гештальт. Як на мене, у них досить непогано вийшла хімія. Там прийдуть у нас Кирило Ганін, Олександр Станкевич, Іра з Фан Фаталь, буде співак Окс. Ось. І для команд це буде щось нове. Для багатьох з них.
Багато ще, я так розумію, взагалі ніколи не працювали з тренером, так? Я думаю, так. Ну так. Тому мені самому цікаво, що з цього вийде. От пан Сергій розповів, що буває так, що готують номери, пишуть так, і 80% викидують редактори, потім 50% і так доопрацьовують до самого мінімуму. Розкажіть, що зробити, як зробити номер смішним, настільки гумористичним, щоб цього не було і ця робота не викидувалася. Яка основна порада? Ну, дивіться, гумор – це дуже суб'єктивна річ. Не кожному може так зайти. Так, буває, що в команді всім дуже смішно, виходиш на сцену і повній тиші. До речі, це теж треба пережити будь-якій команді. Треба свій провал отримати. Обов'язково, мені здається, кожен повинен через це пройти. Через тишу в залі, через те, що ти хочеш все кинути. Але ти спробуєш, ти це переживеш і потім вже будеш писати зовсім по-іншому. Не знаю, у нас було просте правило. Ми ставимо жарт тільки, якщо він сподобався всім в команді. Тобто не більшістю вирішуємо, ой, все, два зайшло, один не зайшов. Якщо всім подобається, ми ставимо. Тобто чим більше людей його оцінить до виходу на сцену, буде краще. До речі, чи стикались з плагіатом? Ну, звісно, є плагіат, який робиться несвідомо. Тобто люди не крадуть жарт, просто жарти вони можуть повторюватися. Може виникнути така ситуація, наприклад, інформаційний привід, який вже колись був. Тобто часто команди, так називаємий баян, запускають, тому що просто, наприклад, не знали цей жарт, який був 20 років тому. А людина ще тоді навіть не народилася. І вона його придумала реально сама. І для цього є редактор Дмитро Андрухів, який скаже, стійте. Стасе, анонсуйте, запрошуйте, будь ласка, глядачів, команди на... Супер. Це саме приємніше. Друзі, ми запрошуємо усіх 10 травня, тобто вже завтра, о 17.00 міський палац дітей та молоді, вулиця Набережна Перемоги, 5, о 17.00 відбудеться найяскравіша подія травня в місті Дніпрі. Це Ліга сміху Дніпро, другий етап. У нас будуть зіркові тренери, це відомі лігосмішники Олександр Станкевич, Кирило Ганін, Ірина Левкун. В нас буде молодий, але ж дуже популярний вже співак Окс. В нас представник департаменту... Ні, давайте так, інтрига залишиться до кінця. Представник міської ради і наш друг Ліги сміху Дніпро, друг Ліги сміху офіційної, це Сергій Панченко. Це наші зіркові тренери. Буде цікаво, буде, я думаю, по-справжньому, по-молодіжному з гумором. І Сергій вже казав, в нас приїдуть гості з міста Хмельницький та Тернопіль. Команда, яка перемогла в волонтерському сезоні Ліги сміху, це команда «Налисники». В нас буде десь 450 глядацьких місць, але якщо ви прийдете, ми вам не відмовимо, поставимо стільці. Приходьте. Дякуємо. Бажаємо командам дійсно якісного гумору, а глядачам насолодитись цією атмосферою, яку створять на Лігі сміху. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякую вам. До зустрічі. Нагадуємо, сьогодні говорили про студентський гумористичний фестиваль «Ліга сміху Дніпро». В гостях нашої студії були організатор та ініціатор «Ліги сміху Дніпро» Стас Радзімовський, редактор «Ліги сміху Дніпро» команда ХПЗЯ Ігор Кальшев та партнер «Ліги сміху Дніпро» Сергій Панченко. Дякую, що завітали. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.